У Житомирській обласній дитячій бібліотеці 7 листопада презентували карту «Україна – моя вишивана», яка вже вдруге подорожує усіма регіонами країни. Всенародну акцію розпочали в 2017 році у Тернопільській області в місті Скала-Подільська. Тамтешні майстрині відтворили свій регіон на полотні. Акцію підтримали в інших областях. До створення карти долучилися понад 7 тисяч українців. Загалом візерунок складається з 673 хрестиків. По Україні, але так стало, що вона сама по собі стала всенародною акцією, тому що з Львівської області забажали її і інші вишивати організації. І отак від людини до людини, від народу до людини, від серця до серця ця карта подорожувала всіма регіонами України. Надалі карта знов-таки зараз подорожує другим етапом, подорожує вже повністю своїй красі, вишита повністю, вона подорожує тим самим маршрутом, подорожує сама, як і минулий раз, тому що люди між собою домовляються, координатори, організатори. І вони передають цю карту на автобуси, новою поштою, так, от таким чином. Вишивали Житомирську область, вишивали Крим. Збиралися у нас декілька годин. Ми брали участь у цій акції саме у нашій обласній бібліотеці. Так само співали пісень, долучалися зовсім інші люди з вулиці, просто навіть не користувачі нашої бібліотеки, які почули анонс або по радіо, або прочитали на сайті нашої бібліотеки, приходили, дивилися і вишивали. Було навіть дві пані, які взагалі не вміли шити. Але ось тут вони, мабуть, і навчилися. Ну, потім я цю карту вже доправляла до Бердичева самотужки. Після мандрівок світом вишите полотно розмістять у одному з музеїв на Тернопільщині. В планах організаторів презентувати карту також за кордоном. Завершить вона знову таки свій етап. Київщина буде завершувати свій етап, потім вона знову потрапить на Тернопільщину. І я так думаю, що як і в цьому році, в слідуючому році вона також потрапить до міста Рига, там, де вона перебувала, де її вишивали, де долучалася наша українська діаспора, долучались латиші до вишивання цієї карти єднання. І є плани у організаторів, головних організаторів, безпосередньо в Тетяни Дяківнич, ведуться домовленості, карта буде представлятися у Ватикані, представлятися у Ватикані. Наймолодшому вишивальнику карти було 4 роки, працювали над полотном переважно жінки. Чумальчук Марія, Тетяна Беляк, СК1.